Шосту добу триває дорожній протест на Миколаївщині. Нагадаємо, 25 лютого мешканці Нового Бугу перекрили бетонними блоками трасу державного значення Н-11 Миколаїв-Дніпропетровськ. Протестувальники вкотре вимагають негайного ремонту автошляху та заборони проїзду ним великовантажного транспорту. 26 лютого до новобужців приєдналися мешканці сусідньої Казанки. На блокпостах побували народний депутат України Олександр Жолобецький та голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мельник. Втім, домовитися з мітингувальниками не змогли. Станом на ранок 1 березня на трасі Н-11 повністю заблоковано проїзд для вантажівок. Легкові автівки та пасажирські автобуси проїжджають крізь блокпост вільно. Як повідомляє інтернет-видання «Преступності.нет», протестувальники мають намір перекрити і в'їзд до Нового Буку ще й з боку Миколаєва. Обласна влада відзвітувала, що на ремонт місцевих трас з державного бюджету буцімто виділено 300 мільйонів гривень, 200 з яких підуть на дорогу Н-11. Однак на повне оновлення дорожнього покриття необхідно близько 2 мільярдів. В інтернет-мережі також з'явилась інформація про те, що губернатор нібито пригрозив голові Новобузької адміністрації перевести дорогу державного значення у дорогу 4-ї категорії, тобто місцеву. Тоді її ремонт ляже на плечі місцевої громади. Втім, в прес-службі Вадима Мерікова цю інформацію спростували. Наразі траса лишається заблокованою, а мешканці Нового Бугу та Казанки чекають на підписання дорожньої карти ремонтних робіт.